Рух Ю-19 впевнено здобуває перемогу в першому матчі другого раунду юнацької ліги УЄФА. Із рахунком 3-1 підопічні Віталія Пономарьова здобули звитягу над однолітками із турецького Галатасараю. Вже на 4-й хвилині поєдинку відкрити лік голам вдалося Андрію Столярчуку. А на 8-й завдяки автоголу суперника жовто-чорні подвоїли свою перевагу. Після такого вдалого старту львів'ян гра вирівнялась. Моменти біля наших воріт почала створювати й турецька команда. В одному з таких гравець Галатасараю зумів відквитати рухівцям один м'яч. Однак фінальну крапку в матчі після швидкої контратаки поставив Роман Добрянський. І таким чином юнацька команда руху забезпечила собі комфортну перевагу в другому м'ячі перед матчем-відповіддю, який відбудеться 2 листопада у Польщі.